Соперника. 2-0. Дивіться, як невимушено грає сейв. Проти такого універсала, як Самсонов. Це теж цікавенька. Жан-Мішель сейв. Як далеко, точніше, 2-4. Вік більше дається в знаки, хоча бом за 30, але сейву. Сейв 5 років старший від Самсонова. 7-2. Але тоді, не дарма ж ми наголошуємо, що був першою ракеткою світу. 1.5 роки. Жан-Мішель сейв. Атака сейва. Акуратно подивіться, як підстав. 7-4. 8-4. Помиляється сейв тут. 8-4. Ну, де ж тут сейв без його розіграшів? Хтось би назвав його клоуном, але крім того, що він вміє веселити публіку, він ще насправді класний гравець. Це сейв. Що зараз він там виробляє, ми не бачимо, але чуєте, що всі саме провокує таку гру суто на видовище, коли далеко від столу відходять, навіть за ці рекламні щити перестрибують спортсмени, і, звичайно, суперники підхоплюють це. Ось щось в такому дусі. Ну, а тут сейв вже пішов в атаку. Свічки кидає Самсонов. 54, сет-пойнт. Тим. І атакує. Коні вже Самсонов завжди такий зібраний, серйозний, він поспіхається. Не може спокійно сприймати ситуацію, коли бачить сейва. Це очікує від нього не лише несподіванок у грі, а ще якихось номерів. Атакує сейв. Все витягує Самсонов. Скільки разів переводить м'яч сейв, все одно. В будь-яких ситуацій Самсонов дістає, наскільки його так вистачить на ці свічки. Ну, не гірше, ніж Валін чи Ван Хау. На подачі зараз Самсонов. Бережненько розпочали і знову далеко відходять. Картина нетипова для... Сонов сейв підняв м'ячик. Тепер йому потрібно кидати свічки. Ну як тут сейв не буде? Стає сейф, ганяє від 7. Самсонов подав. Стільки удар. Сонов на подачі розпочав третій сет. Є шанс у нього.
стіни, гра далеко від столу. Так, це настільний теніс не останнього покоління. Затяжна, така перестрілка йде у Самсонова і сейва. По діагоналі до кінця. Маємо визнати це. Що ж це? Скільки буде це тривати? Все, що завгодно може вигадувати сейв. Ось це його. Пострибати, погратися. Ну, і головне, що партнер це не лише підтримує, а якісно працює під цей стиль розваг Жана Мішеля Сейва. Ні, все, втомився Самсонов, сів. Годі, годі в це грати. І такий перемагає в цьому розіграші на Полтонова, і він у фіналі цих змагань. 11-6. На сітку влучає зараз Жан-Мішель Сейв, отож перемагає. Перемагає і стає фіналістом Володимир Самсонов. Легендарний білорус, якого Китай називає Тай-Чі.